Кандидати у президенти США Камала Гарріс та Дональд Трамп провели свої перші дебати. Вони відбулися в Національному конституційному центрі у Філадельфії. І під час розмови обом кандидатам дозволено було мати з собою лише блокнот, ручку та пляшку води. Кожен із кандидатів мав по 2 хвилини на відповіді на запитання. Трамп і Гарріс говорили про мігрантів, аборти та російсько-українську війну. Зокрема, кандидатка від демократів заявила, що у війни між Ізраїлем та Хамасом потрібно укласти договір про припинення вогню, який має забезпечити безпеку обох сторін. Разом із цим вона наголосила на праві Тель-Авіва захищати себе. А Трамп зі свого боку сказав, що якби він був президентом, то Хамас не напав би на Ізраїль. Він також сказав, що Гарріс нібито ненавидить Ізраїль та все арабське населення, бо вони гинуть від вибухів. Хоча питання російської агресії проти України кандидати в президенти дійшли лише після години дебатів, його обговорення було емоційним. Трамп повторив свої закиди про те, що Росія не напала б на Україну, якби він був президентом, але ухилився від відповіді на питання модератора про те, чи хоче він перемоги Києва у цій війні. «Я хочу, щоб війна припинилась, я хочу врятувати життя, бо люди гинуть мільйонами. Цифри набагато вищі, ніж ті, які ви отримуєте. Це фейкові цифри», – сказав екс-президент США. Розкрити свого мирного плану на прохання модератора Трамп також не зміг. Лише казав, що зателефонував би очільникам України та Росії, і після цього, за його словами, війна б закінчилась. Це війна, яка має бути вирішена. І я ще до того, як стану президентом, просто за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом і з другим. Все вирішиться. Чи вважаєте ви, що в найкращих інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна перемогла? А в наших інтересах, щоб ця війна була закінчена, щоб відбулися переговори, бо ми повинні зупинити ці вбивства мільйонів людей. Коментуючи це, Гарріс звинуватила Трампа в заграванні з диктаторами, а також заявила, що Трамп би здався за 24 години, а Путін сидів би вже в Києві та дивився б далі на Європу. «Ви думаєте, що ви дружите з диктатором, але він би вас з'їв на обід», – сказала віце-президентка. Я переконана, що причина, чому Трамп каже, що він припинить війну за 24 години, тому що він просто опустить руки. Україна має право захищатися. І завдяки нашій підтримці, завдяки ППО, завдяки амуніції, завдяки джавелінам, завдяки нашим ракетам та обладнанню, Україна продовжує бути незалежною вільною країною. Якби Трамп був президентом, то Путін би зараз сидів у Києві. Також Гарріс заявила, що ці дебати показали 2 абсолютно протилежних бачення майбутнього країни. І одне з них тягнутиме країну назад. So I think you've heard tonight two very different visions for our country. Я думаю, цієї ночі ми побачили 2 різних бачення нашої країни. Перше зосереджене на майбутньому, а інше на минуле. І це те, що намагається тягнути нас назад. Але ми не збираємося йти назад. І я вірю, що ми, американський народ, маємо значно більше того, що нас об'єднує, ніж того, що нас розділяє. І ми можемо спробувати новий шлях вперед. І бачення цього передбачає наявність плану, розуміння мрій та очікувань, надій, амбіцій американців. І ось чому я маю на меті створити економіку можливостей. У відповідь опонент Трамп заявив, що саме чинна влада США довела країну до тотального зубожіння. Екс-президент заявив, що треба голосувати саме за нього, адже саме він вирішить питання з економікою. В Спрінгфілді їдять котів і собак, людей, які там живуть. І це те, що відбувається в нашій країні. Це ганьба. Я бачив по телевізору людей, які казали, що це мою собаку забрали і використали як їжу. Вона руйнує нашу країну, і якщо вона стане президентом, ця країна не матиме шансу на успіх. Ми закінчимо тим, що перетворимось на Венесуелу на стероїдах. До слова про котів та собак. Це історія про місто Спрінгфілд, де мігранти з Гаїті нібито крадуть котів і собак у місцевих жителів, а потім начебто їх їдять. Ці закиди повністю були спростовані місцевою владою. Але прихильників Трампа це не спиняє. І сам кандидат від республіканців неодноразово маніпулював цією інформацією, яка насправді стала приводом для тисячі мемів.
Американські журналісти серйозно почали з'ясовувати, що ж там робиться. Ні поліція, ні влада міста не підтверджує фактів викрадення і поїдання тварин мігрантами, але, звичайно, це Трампа не спинило, і він ще й цьому питанню приділив аж непропорційно велику увагу. Тобто це не була одна згадка, він просто він постійно це cats and dogs, це коти й собаки, мігранти їдять, він кілька разів до цього повертався на інших питаннях. Тобто, ну, таке враження, що от реально Трампа хвилювали більше за все дві речі. Чи багато людей на його мітингах і те, що в штаті Огайо мігранти з Гаїті їдять собак. 63% глядачів дебатів на каналі CNN віддали перемогу Гарріс, 37 залишилися прихильниками Трампа. ЗМІ повідомляють, що Камалі Гарріс допомогла дуже серйозна та ґрунтовна підготовка. За декілька днів кандидатка зачинила зі своїми помічниками і репетирувала та відпрацьовувала усі теми, навіть робила тренувальні версії дебатів. Натомість Трамп підготовкою знехтував. Трамп, за свідченнями людей з його штабу, поставився досить халатно до цих дебатів, очевидно, будучи гіпервпевненим у своїх силах, маючи там досвід, мовляв, та якось воно буде, досвід у нього є, на відміну від Харріс, дебатів аж настільки високого рівня, оратор він яскравий, це визнають всі, якось воно буде. От воно справді для нього якось і сталося. Тобто він не провалив це, знову ж таки, це не розгром, це не провал, але це впевнена поразка. Харріс якраз буквально з перших секунд, мабуть, появи на сцені, вона одразу зайняла домінантну позицію. Вона одразу захопила ініціативу, тому що вона таким широким кроком пройшла через сцену до трибуни Трампа, потиснула йому руку, представилася, бо вони вперше фактично зустрілися, ну, принаймні, на якихось публічних таких заходах, взагалі, перше в житті. Вона сказала, що вона Камала Харріс, там, сподівається на гарні дебати, впевнено повернула на своє місце, і буквально з першого питання вона почала дуже грамотно провокувати Трампа. Тим не менше, деякі експерти вважають, що орієнтуватись на результати цього опитування ще рано. Це не опитування про самі вибори, це саме опитування про дебати, тому я би на це робив велику поправку. По-друге, я, як людина, яка бачила, як робиться саме такий тип опитувань, про які ви запитуєте, скажу, що, звісно, сильно на них зважати, мабуть, теж не треба, тому що, в принципі, вони робляться дуже швидко, і там головне питання, скажімо так, полягає у наступному: хто вам більше сподобався? І мета цих опитувань — швидше провести там декілька сотень, декілька тисяч дзвінків, і поки враження там свіжі, а все ж таки, давайте не забувати, що за там, наприклад, за Вашингтонським часом, то це дебати розпочалися лише о 9 годині вечора. Тобто, умовно, це телефонують людям фактично під ніч уже і там запитують, а хто вам більше сподобався. Тим не менше, емоції Гарріс на дебатах з Трампом призвели в захват соцмережі. Красномовна реакція чинної віцепрезидентки Камали Гарріс на слова екс-глави Білого Дому Трампа під час дебатів вже стала мемом. Зокрема, під час дебатів іноді її вираз обличчя був страждальним, а в інші моменти вона відкидала голову назад і робила вдих. Таким чином, віцепрезидентка була близька до того, щоб театрально закотити очі. А на деяких кадрах можна побачити, як Гарріс із презирством дивиться на Трампа. Нагадаю, чергові вибори президента Сполучених Штатів Америки заплановані на 5 листопада. Чинна віцепрезидентка США Камала Гарріс офіційно долучилася до президентських виборів після того, як Джо Байден під тиском соратників зняв свою кандидатуру. Віцепрезидентка США зібрала 200 мільйонів доларів пожертв на свою передвиборчу кампанію, і це лише за перший тиждень. За даними Bloomberg, Гарріс випереджає кандидата від республіканців Дональда Трампа у 4 ключових штатах. До слова, президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги повністю буде найближчим часом представлено чинному президенту США Джозефу Байдену. Також з планом ознайомлять і кандидатів у президенти США Камалу Гарріс і Дональда Трампа. Зеленський зазначив, що головне завдання для України зараз – це максимальне зміцнення позицій. Незмінно працюємо з представниками обох партій в Сполучених Штатах Америки. На полях форуму в Італії провів зустріч із делегацією Конгресу США. Говорили, зокрема, про план перемоги для України, про певні його деталі. А повністю ми представимо всі кроки президенту Сполучених Штатів Байдену і обом кандидатам у президенти – Трампу і Гарріс. Головне для нас зараз – на початку осені
максимально зміцнити позиції України, українців, захист наших міст, сіл від російського терору, звичайно, більше можливостей нашим воїнам на фронті. Це і Покровськ, Торецьк, Курахівський напрямок та інші точки найбільшого зосередження російських сил.